Йдемо до того, що такий паспорт буде у кожного бажаючого. Але сьогодні у нас ще подвійне свято, тому що і паспорт новий, а саме основне, і подія така цікава, тому що ми вручаємо паспорти молодим громадянам, які вперше отримають паспорти в своєму житті. Сьогодні важливий день не тільки в житті наших молодих чернівчан, але це дуже серйозна і знакова подія як для всієї України, так і для Буковини в цілому, тому що ми наближаємося відповідно до декларацій нашого керівництва нашої держави до європейської інтеграції, а також і виконуємо поступово і практично завершуємо виконання вимог Євросоюзу щодо запровадження для громадян України безвізового режиму в країни Євросоюзу. Сьогодні вже розпочинаємо офіційну видачу нових паспортів громадян України внутрішніх в виді пластика ID-картки. Сьогодні перші четверо наших мешканців Чернівців отримують ці паспорта. Максим Олегович, я вас вітаю. Ви вступаєте в доросле життя, воно відповідальне. Ви становитеся громадянином України і разом з паспортом вручаю вам статут громади. Дякую. Запрошую в доросле життя. Степан Степанович, будь ласка. Я вручаю Анні Кутян. Анна, я вітаю тебе. Дякую. Бажаю тобі здійснення всіх мрій. І я надіюсь бути студенткою, якщо ще не є. Буду. Будеш, точно? Буду. Вітаю. Дякую, Гарно. Так. І хто вручав тобі? Дякую, дякую. Пане Вітаю, прошу вас. Іван Сергійович. Дякую за те, що ви є. Будьте гідні, що паспорт, будьте гідні цих двох кольорів. Дякую. Тетяна Вікторівна, ще раз приємно до всіх побажань. Нехай вам щастить, щоб ви були щасливі.